Тисячі храмів і фортець – це не якесь закордоння, а наша земля. От завітаєш на Тернопільщину, як Оксана Коваленко, і повертатися звідти не хочеться, бо потрапляєш в атмосферу середньовіччя. Таємничі підземелля, церкви, ратуші, замки, маленькі затишні вулички, привітні люди і чимало таємниць. Факти пропонують зануритися у життя та культуру двох унікальних міст – Бучача та Чорткова. Їх називають перлинами Тернопілля. Тернопільщина – земля замків та святинь. Тут кілька тисяч храмів та понад три десятки фортець. Ось ця, наприклад, Бучацька – одна з найдавніших в регіоні. За легендою, піді мною, у цьому підземеллі досі зберігаються скарби колишніх власників. Серед них і золота карета. Оборонні стіни замку майже зруйновані. Та саме з них відкривається панорама на Бучач – невеличке містечко на березі річки Стрипи, за 70 кілометрів від Тернополя. Звідси добре видно і місцеву гордість – барокову ратушу. Їй понад 250 років. Вона – результат взаємодії двох талантів – творців собору Святого Юри у Львові, архітектора Бернарда Меретина і всесвітньо відомого скульптора Іоанна Пінзеля. Роботи останнього прикрашають Юспенський костел. Радянська влада влаштувала тут склад, але 5 унікальних вівтарів періоду пізнього бароко вдалося врятувати. Бучач – це є перлина пізнього бароко. І таких храмів ви ніде на Тернопіллі не побачите. Пізнє бароко, його називають фальш-мармур. Брехливий камінь, а насправді це є дерево. Всі колони, всі фігури святих, вони виконані з липи. У Бучачі чимало архітектурних цікавинок. Це Покровська церква з унікальним різьбленням по дереву і келія Василіянського монастиря. Ознайомитися з містом можна за 2 години. Екскурсія – 100 гривень. Є що подивитися і в сусідньому райцентрі. Ми в Чорткові. Це маленьке гостинне містечко, теж варте уваги туриста. І свій маршрут ми радимо починати з оглядин ось цього костелу Святого Константина. Цей готичний костел та дерев'яна ратуша зі швейцарським годинником, який ніколи не зупинявся, – візитівки Чорткова. Є тут і унікальні дерев'яні церкви, зведені без жодного цвяха. Церква-аристократка з дерева. Вона надзвичайно вишукана. Кожен купол є також унікальним, неподібний один на одного. Чортківський замок єдиний в Україні збудований не на горі, а біля підніжжя. Та попри стратегічну помилку зодчих, ці стіни 6 разів вистояли турецьку облогу. Втомилися від прогулянки чи зголодніли? Завітайте до їдальні музеї «Пан Чортківський». Вітаємо панство, вітаємо вас в пані Чортківському. Заклад названий на честь засновника міста та має кілька залів і кожний з родзинкою. Це ніс нашого мера, який був бургмістром, так тоді називали мерів, 100 років тому. Відвідувачі часто підходять, протирають ніс і кажуть, що бажання збуваються. Є тут і символ Лондона – телефонна будка. Її чортківчанам подарували англійські лорди за те, що місцеві виготовляли їм перуки. А ще тут є канцелярія, у якій можна і читати, і їсти. Улюблені страви туристів – білий польський борщ чи журик та пательня з м'ясом. Він смачний. Подаємо в нашому закладі в честь пана Чортковського. За 2 страви просять 70 гривень. Недорого буде й заночувати в Чорткові. У місті 5 готелів та хостел. Це у нас є номер економ. Він у нас двохмісний, коштує 300 гривень за добу. Є одне велике двоспальне ліжко, телевізор, дзеркало, зручності на коридорі. Дістатися до Чорткова нескладно. За 250 гривень – потяг Київ-Рахів. Якщо обрали автомобіль – варіантів кілька. З Тернополя та Кам'янця-Подільського до Чорткова – 70 кілометрів. З Чернівців – 90. З Хмельницького та Франківська – трохи більше 100. Оксана Коваленко, Євгеній Задоя. Факти. ICTV.